чесне розслідування злочинів, скоєних родиною Мішалових. З такою вимогою активісти вкотре зібралися біля бізнес-центру, в якому розташований офіс колишнього секретаря міськради В'ячеслава Мішалова. Сім'я Мішалових навигравила тендерів тільки у нас, в Дніпропетровській і в Дніпропетровській області, більше, ніж на 500 мільйонів гривень. Тобто вони являються тендерними монополістами. Він допомог виграти тендер пост по капітальному ремонту моста. На мосту вони були першими. Самі знаєте, чим це закінчилось. Ще родина взялася за встановлення котелен у дитячих садках та школах. У 2016-му Мішалову виграли тендер та отримали гроші з бюджету. Проте через 3 роки нічого не збудували, кошти не повернули, обурюються люди. А от школярі невдоволені тим, що вони та їх друзі будуть мерзнути вже 4-ту зиму. Сім'я Мішалова збирає гроші і не робить того, що обіцяє. Мої, можна сказати, друзі вчаться в школах, там, де не построїли котельні, яку він обіцяв. Мені це не подобалось, так як там ще вчаться мої друзі. Інші небайдужі містяни хочуть відкритості та щоб винні відповіли за законом. Вони обворовали наш мост, по которым нереально їздити, ребята. Я би хотіла, щоб нашим людям було все благо і не воровали гроші. За словами активістів, на родину Мішалових подали до суду за розкрадання коштів. Але й там є проблеми в прийнятті швидкого рішення. Зараз, наскільки знаю, в Жовтневому суді йдуть розбирательства по даному вопросу. І в індустріальному суді аналогічно ці вопроси розглядаються. Наскільки знаю, опять же, що спускають все це на діло на тормоза. Можливо, тут задіяні якісь корупційні схеми. Тому ми, як общественность, будемо контролювати ці судебні процеси. Дніпряни, які вийшли на мітинг, кажуть, будуть стояти біля офісу колишнього секретаря до тих пір, поки справедливість не візьме гору. Марія Олексаха, Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.